без створення організації, яка буде здатна захистити порядок, яка буде здатна захистити незалежність, яка буде здатна захистити спокій і зупинити репресії тих беркутівців, які тепер перевдягнулися в форму КОРДа, форму нової, начебто, національної поліції, а по факту продовжують задоволенням всі ці репресії. Зупинити тих СБУшників, які як були ФСБшниками, так ними і залишилися, і не лише з Севастополя. Без такої потужної, якщо хочете, антикорупційної армії, ми всі далі будемо під великою загрозою. Чоловіки, хлопці, завтра буде повідомлено про спосіб організації, про контакти. Але ще раз, як на Євромайдані, кожен має брати на себе і відповідальність, кожен має самоорганізовуватися разом з друзями і знайомими, маленькими, середніми, великими організованими групами.